пані Олександра Коваль. Вельмишановний пане президенте, всечесні отці, видавці, бібліотекарі, колеги, шановна громадо, культурні діячі, вітаю вас на 25-му форумі видавців у Львові. Ще ніколи на нашому відкритті не були заповнені всі балкони. Моє серце розривається просто від радості. Дякую вам. І я хочу подякувати всім тим, хто разом з нами робив форум впродовж 25 років. Це, власне, нашим видавцям, бібліотекарям, авторам, нашій коханій владі, нашим, але насамперед, це вам, нашим читачам. Це все заради вас і для вас. І завдяки вам форум існує і розвивається вже 25 років, і він став головною культурною подією країни. Ми створили форум в 94-му році в час великої кризи, як відповідь на цю кризу, як якийсь засіб, щоб Україна була красивою, процвітаючою, радісною, веселою, читаючою. Щоб в нас було багато книгарень, багато видавництв, багато книжок. Я особисто створювала форум для своєї доньки, щоб вона жила в щасливій, забезпеченій країні, безпечній країні. І знаєте, щось вдалося. Щось не вдалося. Але ми твердо знали, що треба не боятися рухатися далі. Просто твердо продовжувати свій шлях, і ми рано чи пізно дійдемо до мети. Зараз в мене є внук, цар Давид. Йому рік і 4 місяці. Він тільки вчиться ходити і робити багато що. Він пізнає світ. І, відповідно, він падає, йому не вдається щось. Але він не має страху, він боїться тільки нашої пральної машини. І я дивлюся на цю дитину і думаю, ось діти, вони ж не знають, що таке невдача. Вони знають, що після кожного падіння можна піднятися. І я знаю багатьох дорослих, які зберегли в собі це відчуття. І знаю одну дуже важливу для нас всіх людину, яка не боїться помилитися, яка знає, що впевнено і послідовно можна дійти до перемоги. Вітаю вас, пане президенте, дякую вам, захоплююся вами і запрошую до слова. Дуже дякую, пані Олександро. Уявив собі онука Давіда. Я теж маю онуків. І повністю підтримую, що все, що ми робимо для дітей і онуків вільної, європейської, демократичної, найкращої в світі держави Україна. В тому числі вже 25 років цю важливу справу робить наш, з вашого дозволу, пані Олександра, наш Львівський форум. І, звичайно, я радий всіх вас вітати. Слава Ісусу Христу, Пресвяті Отці. І вже є доброю традицією, щоб ми, руйнуючи сценарії, починали наші зустрічі з виконання українського гімну. Думаю, що ми не будемо зраджувати і сьогодні. Thank you.
І ще одне, те, що нарешті ми запровадили в українське законодавство, в статути Збройних сил України. Вітання, яке почув весь мір з площі Незалежності. Вітання, яке нарешті почало об'єднувати націю. Мені дуже приємно закінчити виконання українського гімна вітанням «Слава Україні!» Шановні друзі, я щиро вітаю організаторів, учасників, гостей нашого 25-го ювілейного форуму. Форуму видавців славетному, одному з найулюбленіших моїх міст, місті Лева, що вже став знаковою книговидавничою і загальнокультурною подією, подією не лише України. А ми можемо впевнено сказати, напевно, всієї Східної Європи. 25 років. Невже вже 25? Це досить поважний вік для літературного фестивалю, враховуючи, що час його становлення, як сказала пані Олександра, припав на період глибоких економічних, соціальних, спочатку криз, а потім перетворень, які переживала і переживає Україна за всі роки нашої незалежності. І думаю, що символічним є саме місце проведення форуму видавців, адже українське книговидання почалося саме тут, ще в 15 столітті, з відкриття перших друкарень у Львові. І саме з тих часів Львів став в Україні містом з широко відкритими воротами для європейської культури. Україна змінюється. Змінюється і наш форум. Цього року він оновився і став Book Forum Львів. Це не просто нова назва, це нова амбіція. Дуже приємна, правильна амбіція. Заявка на створення активного культурного перехрестя в Центральній Європі. Я дуже тішуся, дуже радію цьому. Це абсолютно прекрасно, адже представлення книги – це завжди об'єднання людей. Я впевнений, що форум і надалі буде реалізовувати свою місію – гуртувати людей, які здатні генерувати і сприймати нові ідеї, поширювати поле культури і змушувати нас думати про сенси нашого життя в світі, що вічно змінюється. І не менш важливо, що форум утвердився як платформа української культури, яка покликана популяризувати твори вітчизняних письменників та книговидавництва в нашій державі, а також репрезентувати, і саме з цим пов'язана нова назва, репрезентувати Україну і українське в усьому світі. І мені надзвичайно приємно, що з кожним роком книжковий ярмарок розширює рамки свого існування. І в дні його проведення Львів перетворюється на єдиний літературний простір, який збирає все більшу кількість вітчизняних і зарубіжних авторів, інтелектуалів, художників, культурних діячів, видавців, книгорозповсюджувачів і багатьох інших, яким просто цікава українська книга. Якщо раніше, в тому числі у Львові, ми говорили про те, що головне, що загрожує українському книговидавництву, це те, що українці купують російську книгу, сьогодні цього вже немає. Ми перейшли той Рубікон. Ми сьогодні в своїй державі будемо читати свої книжки на своїй мові. І важливо згадати ще один вимір вашої роботи. Українське книговидання стало надзвичайно важливою складовою інформаційної сфери. Бо російська агресія і гібридна війна, розв'язана проти нас, перетворила свідомість українських громадян на ключову арену противоборства. Сила та міць нашої держави не лише в чисельній армії,
високооснащених збройних силах, в розвиненій економіці. Але я твердо переконаний, сила та міць нашої держави в українській книзі, в українському кіно, в українській музиці, в українських піснях і, головне, в українській мові. І сьогодні агресор використовує найновіші технології впливу на свідомість українських громадян. Ці технології спрямовані на розпалювання національної, релігійної ворожнечі, пропаганду агресивної війни, порушення суверенітету, територіальної цілісності України. І саме тому наш з вами спільний обов'язок усіма можливими засобами захистити українське суспільство від дезінформації та деструктивної пропаганди Кремля. І більше того, не зустрічаючи належного опору, Кремль розширює фронти гібридної війни. Найдалекоглядніші політики, громадські діячі, журналісти, в тому числі і ті, чиї книги присутні зараз на форумі, говорять про гібридну війну Росії проти Євросоюзу. Бо Кремль хоче знищити європейську єдність, європейську солідарність і європейську ідентичність. І один із засобів для цього – поширення фейків про Україну. Які б вони не були, починаючи від їх там нет, і закінчуючи про нібито російсько-українську ракету, яка збила малайзійський Боїнг. Україну, яка платить найбільшу ціну життям своїх героїв, захищаючи східний кордон Європи. І це наш з вами обов'язок ні в якому разі не допустити дискредитацію України. Наш з вами обов'язок боротися з російською пропагандою всередині країни, з російською пропагандою в Європі, з російською пропагандою в усьому світі. І щоб перемогти, ми маємо зміцнювати засади нашої української державності. А що є одною з основних засад нашої державності? Відповідь дуже проста. Це є українська мова. І перед нами стоїть надзвичайно важливе завдання забезпечення розвитку і функціонування української мови. Мови як державної в усіх сферах суспільного життя і на всій території України. Посилення ролі української мови як консолідуючого фактору в українському суспільстві, як засобу зміцнення державної єдності. І саме на це був спрямований мій указ і цілий ряд інших підписаних мною законів. Але я твердо переконаний, на цьому точно не можна зупинатися. Нам потрібно законодавче врегулювання всіх питань, пов'язаних зі статусом української мови як державної. Більше того, нам потрібна активна позиція суспільства, спрямована на розширення сфери функціонування і застосування української мови, реалізації всіх без винятку положень мовного законодавства. Чому це так відбувається? А тому що цього хоче і суспільство, і український народ. Соціологічні дослідження засвідчують, ми любимо свою українську мову. Ми хочемо її чути нарешті. І дуже просто. Ми хочемо нею говорити. Це стало драйвом. Це стало модним. Ми точно маємо підтримувати цей тренд. Бо українська мова має всюду звучати на повний голос. І, до речі, не лише всередині країни. Але найповніше вона розкриє свій потенціал, розвивається, формує своє майбутнє саме у друкованому слові. Тому хочу наголосити, що я як президент твердо наголошую, держава буде підтримувати українське книговидавництво. Мушу визнати, що сьогодні якість і ефективність державної підтримки в сфері українського книговидавництва нас ще не задовольняють. Нам
потрібні стимули, які б спонукали авторів, виконавців до створення якісної книги, до задоволення попиту дуже, знаєте, такого вимогливого українського та європейського читача, до розширення збуту та поширення української книжкової продукції. І через певні надії я покладаю зараз тверде переконання на прихід до керівництва Інституту, Українського інституту книги, людини, яка здобула заслужений авторитет, здобула визнання як серед книговидавців, так і читачів, багаторічного організатора і директора форуму видавців пані Олександри Коваль. Хочу побажати успіху вам на цій відповідальній ділянці роботи, пані Олександра. Ринок свободи – це є фокусна тема цьогорічного форуму. Ця тема як ніколи актуальна зараз для України. Адже протягом всіх років незалежності ми плекаємо ідею свободи як головний чинник в формуванні високорозвиненої особистості, здатної дуже легко інтегруватися в світове співтовариство, та основоположну цінність в ствердженні могутньої, суверенної української держави. І незважаючи на всі загрози та перепони, рух, наш спільний рух до Європейського Союзу – це не прагнення чи бажання тільки президента. Це свідомий цивілізаційний вибір та воля всього українського народу. І наголошую, 5 років тому, майже 5 років, українці здійснили революцію гідності заради свого європейського майбутнього. І тому іншого шляху у нас з вами і бути не може. Протягом останніх років ми остаточно усвідомили, чого вартує наша свобода. І якою ціною ми з вами платимо за можливість жити в суверенній, вільній, незалежній, демократичній державі. І я переконаний, що завтра Верховна Рада України підтримує мої президентські конституційні зміни, де ми закріпимо цей шлях розвитку нашої держави, цей цивілізаційний вибір, як європейський і євроатлантичний, ми закріпимо його в нашій Конституції, розпочавши цей процес саме завтра. Хочу наголосити, що наша з вами свобода не буде розмінною монетою в грі зовнішніх сил. Ні на своєму ярмарку політичного говору, ні на ярмарку марнославства. Я ще раз хочу висловити слова щирої подяки організаторам нашого форуму за не лише за те, що ми бачимо сьогодні, пані Олександра, а за багаторічну віддану працю. І я переконаний, що цьогорічний форум продемонструє унікальну програму читань, публічних розмов, яких зараз потребує Україна, високоінтелектуальних, відповідальних, патріотичних заходів, які сприятимуть розвитку вітчизняного видавничого простору, розширенню міжнародних культурних зв'язків. І принагідно хочу привітати авторів та видання, які стали лауреатами щорічної премії, дуже авторитетної, дуже престижної премії «Українська книжка року», про що мною підписаний відповідний указ. Я із задоволенням вітаю і прошу вас підтримувати Миколу Григоровича Жулинського, автора та товариство видавничне підприємство «Ярославів Вал» за книжкове видання «Моя друга світова» роман «Хроніка в голосах». Прошу підтримати Дмитра Володимировича Степовика, автора та державне спеціалізоване видавництво художньої літератури «Дніпро». Григорія Абрамовича Фальковича, автора та видавництва часопис «Дух
і літера. Я бажаю всім авторам міцного здоров'я, нових творчих звершень, видавництвам процвітання. Процвітання і сьогодні – це точно є реальність, коли українське видавництво українських книжок має для цього всі умови. А ми будемо допомагати всім організаторам, учасникам, гостям форуму зичу життєвої наснаги, невичерпної енергії, ефективної реалізації творчих задумів і просто всім читачам я зичу отримати величезне задоволення від читання найкращої в світі для нас книги, української книги. Дякую вам і слава Україні! Дякуємо президенту України Петру Порошенку за участь у святковому заході. З нагоди 25-го Національного форуму видавців у Львові проект «Етноеволюція». Етноеволюція – це історія нашої землі, нашого роду, нашої традиції. Від Трипілля, Київської Русі, Козаччини і до сьогодні. Етноеволюція – це мистецький проект, де рух, слово і музика, перформанс і відеоінсталяції сплітаються воєдино, щоб вибухнути несамовитою енергією української автентики. А національна ритмопластика перекладена мовою сучасності. Сьогодні ми маємо можливість відчути масштаб потенціалу культури наших предків і доторкнутися до джерел сили українців разом із балетом «Життя». Учасники проекту «Балет «Життя», а точніше, театр танцю, який на сьогодні презентував свою творчість у понад 50 країнах світу і є єдиним колективом України, який тричі представляв нашу державу на Євробаченні. Вокалісти, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Ірина Доля, володар гран-прі вокального конкурсу імені Квітки Цісик Оксана Муха, етногурт «Ягоди» та вокальний октет «Орфей». Прозвучать поезії Ліни Костенко та Бориса Мозолевського, режисер-постановник, народна артистка України Ірина Мазур. Урбанізований простір диктує свої закони. Глобалізація зламує національні коди, стирає пам'ять поколінь. Час, гроші, кар'єра, бізнес, амбіції. Уніфікований сучасний світ втрачає себе. Ladies and gentlemen, be advised. The schedule of the day. Money, business, profits, level, daily.
забули, хто ми, звідки і навіщо. Гасли кострище стоянок, у землю пішли племена, забрали в холодні кургани сокири, мечі й письмена, змінили браслети й гребені, розпались на мисти та разки, що їх одягали древні, смагляві юні жінки. І келихи срібні, і чаші, що йшли по кругу колись, покрилися порохом часу і холодом тліну взялись. Та може мені здалося, а час не все переміг. На чашах тепло збереглося, тих вуст, що торкалися їх. Сонце приміряло німб, і люди із трипільської культури жили, співали, сіяли свій хліб. Які б тут не були стовпотворіння, хто б звідки не накочував сюди, а люд був корінний тут, бо коріння в такому ґрунті глибоко сидить. Золотий пісок, багато міг би розказати вітер, але у вітру голос пересох. Жили нас прадавні митці, і кожна бляшка, панцир, покуття, і на прикрасах вирізблені драми. Це панорами скіфського життя.
увічнені по золоту майстрами. Пройшла по землях цих біда, мечем і кров'ю писані кросворди. Ніхто уже повік не розгада. І хто вони? А ми хто? Хто ми? Хто ми? Хто наші предки? Прийшлі автохтони, сколоти, лоти, вихідці з дворіччя, висока річ з прокорення слов'ян. Які були тут мови і наріччя, в яких садах співалось солов'ям, які були звитяги і поразки, що з правіків дійшло аж до тепер, і хто були божественні пелази, як наших предків називав Гомер? Чи нам судилось пошуки натхненні, знання якісь нові і нестеменні, чи тільки смуток золотої згадки? З неміряного обширу загадки. Застеляння, були землі все щедрої плоди. Бог літнього сонцестояння тоді брав жлю з богинею води. Не визнають тут Зевса і Палади, тут сповідають люди на Дніпрі. Високий культ астральної тріади, культ місяця, культ сонця, культ зорі. Звуть молодого місяцем і князем, у них дівчина сходить як зоря. Шанують предків, а зберуться разом, у них тут пам'ять замість вівтаря. Ой, на яру, на ярочко, поплень, поплень, мій віночку. Гей-я, ой, понес його бистра хвиля, понес його бистра хвиля, чи дочекамся весь.
весілля гияй. Поплинь, поплинь, не спинися, ти мій милий, обізвися гияй. Обізвися хоч до рання, чи дочекамся кохання гияй. Обізвися хоч до рання, чи дочекамся кохання гияй. Чи дочекамся кохання, чи почую лем признання гияй. Не почую тополину, не почую тополину, небо ялим та пташина гияй. Не почую тополину, небо ялим та пташина гияй. Де ти копайло ночувало, що ти копайло вечеряло, ночувало в чечелівцях, вечеряло хрущі в борщі. Де ти копайло ночувало, що ти копайло вечеряло, ночувало у зятківцях, вечеряло репко в борщі. Де ти копайло ночувало, що ти копайло вечеряло, ночувало в челівцях, вечеряло хрущі в борщі. Де ти копайло, де ти копайло, де ти копайло, де ти, де ти копайло, де ти копайло, де ти копайло, де ти. Thank you.
Снежений яр шугнуло по Сибіллі. Вже де-не-де й димок із димаря. Пасуться в лузі коні, та все білі, як у фракійського царя. На злуці рік святилище богині. Такі сади, що важко проминать, гойдаються на вербах берегині. Протослов'янські родички наяд. Об'єднала нас. Немає моря глибшого, ніж час. Все квапимось із ніколи в ніколи, а треба, щоб було все навпаки. Бо час циклічний, він іде по колу і повернеться знов через віки. Thank you.
Ясне личко вмила, зранку чисті роси заплітала в коси, босими ногами понад берегами бігла до садочку, білому віночку. З вечора до рання до льоти шукала, знову до світання тієї чекала. До самого рання долю зустрічала, білими вінками тієї вінчала. Босими ногами понад берегами бігла до садочка в білому віночку. Доля синьоока, річенька глибока, вкрила як годиця, чистая водиця. З вечора до рання до льоти шукала, знову до світання тієї чекала. До самого рання долю зустрічала, білими вінками тієї вінчала. Дан-дана, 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 дана, ге, дан-дана, дан-дана, дан-дана. З вечора до рання до льоти шукала, знову до світання тієї чекала. До самого рання до льоти зустрічала, біле вінками тієї вінчала. Ой! Білими вінками тієї вінчала. Thank you.
браття, прийшла наша пора помститися москалям за їх тривале насилля над нами, за всі скоєні ними жорстокості і несправедливості. Збережемо на майбутні часи нашу свободу і права козацькі від їх посягань. Надійшов час скинути з себе їх остогидле ярмо і зробити нашу Україну країною вільною і незалежною. Як було перше, уж ми так не буде, уж ми так не буде, як було перше, бо перше мі було барс мі добре було от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було, от своєї мамички, от своєї мамички не ходити було, не ходити було горами, стежками, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами, не любити хлопця, не любити хлопця з чорними бровами. Черчилль говорив: «Народ, який забув своє минуле, не вартий свого майбутнього». Тернистий, сповнений несамовитого болю і величезних втрат шлях України до розвиненої європейської держави,
пролягає через повернення до своєї мови, культури, історії. Іншого шляху не існує. Кожна весна
звідки здарує їм осінь ясна. А ми заграємо на струнах лоти, хай розіють вони радісний сміх. Радісний сміх, радісний сміх, радісний сміх, радісний сміх, радісний сміх. Я піду в далекі гори на широкі полонини і попрошу вітру зворів, аби він не спав до тнини, щоб летів на вільних крилах, на кішери і діброви. Моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе я серці. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. Сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Признайся мені, ла-па-ба-па-ба-па, звідки в тебе ті чари, ла-па-ба-па, я без тебе всі дні, ла-па-ба-ба-ба, у колоні печалі, ла-па-ба-ба, може десь у лісах, десь у лісах, ти часілля шукала, шукала, сонце руду знайшла, знайшла, і мене чарувала, чарувала червону руту, не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, сині. Шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синів ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Про древо роду нашого, знищені символи, забуті обереги
Історія повториться. Символи оживуть. Згадати, осмислити означає знайти. Етна – берегиня роду українського. Вочевидь, все можна змінити, якщо пам'ятати. І берегти ті скарби, які залишили нам наші діди-прадіди. Обереги древа роду українського. А ці обереги-пам'ятки для вас і ваших родин прийміть сьогодні від наших наймолодших на щастя, добробут і просто радість у вашому домі. Опираючись на славетне минуле, ми виборюємо переможне майбутнє. Впевнено рухаємося своїм шляхом, українським. За нами тисячолітня історія, з нами наша віра, мова, традиція, з нами правда. І, власне, ця сила, сила правди, сила роду і сила віри спонукає увесь світ з найпрестижніших політичних, найпрестижніших спортивних та культурних майданчиків гордо вигукувати наше могутнє. Слава Україні! Героям слава! Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторі. Що ми брали?
Україні! Героям слава!